Всі ми бачимо, що відбувається на території Росії. Власне, всі чекають, як на це відреагують у Кремлі та те, що відбувається там. І от сьогодні по московських радіостанціях випустили нібито звернення Путіна про те, що він запроваджує воєнний стан у регіонах Курської, Білгородської та Брянської областей. А також нібито він там повідомляє про те, що оголошує загальну мобілізацію. Сьогодні в 4 утра украинские войска НАТО с согласия и при поддержке Вашингтона вторглись на территорию Курской, Белгородской и Брянской областей. Наши пограничники и вооруженные силы дают достойный отпор превосходящим силам агрессора. По территории Курской, Белгородской, Брянской областей моим указом введено военное положение. Также сегодня подпишу указ о всеобщей мобилизации Украины